клас-за для вивчення цифрової грамотності та опанування навичок поводитися з комп'ютерами. У греко-католицькому храмі села Нове Давидково парафія спільно з міжнародними партнерами облаштували цифровий простір. Цей нелегкий цифровий час – це також один із способів, як можна залучити молодь дітей до життя парафії. Цікавляться всі категорії дітей і молоді, старшої. Ми починаємо ці заняття десь від 6-7 років. Так розраховуємо принаймні, що будуть такі дві групи від 6-7 там до 12-13 і потім старші трошки, бо кожної категорії дітей, молоді, свої потреби. Ідея облаштувати відповідний простір з'явилася в Павла Сосницького вже давно. Приклад створення такого приміщення священник запозичив у львівських колег. Він реалізовував подібний проект на Львівщині через міжнародних партнерів, котрі передали комп'ютерну техніку для них. То я йому відразу сказав, а я вже давно про це думав, як би то реалізувати, такий простір для дітей, де би вони могли вчитися, трошки розбиратися в цьому інформаційному хаосі, котрий твориться довкола. На початку цього року він зателефонував, сказав, що є в мене можливість привезти, подарувати для вас із-за кордону бодай декілька комп'ютерів. Техніку для класу, що знаходиться в приміщенні церкви, надіслали міжнародні партнери. Та спільними зусиллями віряни змогли створити осередок для творчості та навчання. Було 5 таких персональних комп'ютерів. Деякі з них зараз знаходяться ще трошки в такому технічному обслуговуванні. Ми би хотіли привести їх до ладу. Ще з одним ініціативним парафіянином, молодим Степаном, ми розробляємо на даний момент таку програму, щоб могти зробити ці заняття пізнавальними. Освітню програму священнослужитель розробляє самостійно разом з прихожанином паном Степаном. Також до її розробки планують долучити і місцевих вчителів. Ми цю програму, яку розробляємо, будемо також узгоджувати з професіоналами. Ми вже домовляємося з нашими вчителями школи також, щоб вони взяли в цьому участь. Бо загалом таке загальне бачення цього проєкту, це місце, цей клас може стати таким хабом для дітей, яким треба зробити якусь роботу, щось пошукати в інтернеті, зробити якусь свою працю. Вже встигли провести і перші ознайомчі заняття. Перша зустріч була, коли ми зустрічали цю посилку. Діти з радістю розпаковували, складали самі ці всі пристрої, кабелі тягали і тому подібне. Потім було десь 2 заняття такі просто ознайомчі, ми пробували щось там їх включати. Але на даний момент весь цей проєкт реалізовується просто нашими силами. Також за власний кошт парафія придбала проєктор для показу фільмів «Просто неба». Парафіяни вже активно ним користуються та організовують атмосферні вечори та збираються задля корисного проведення спільного дозвілля.